Софія, Артем, Віктор, Саша, Назар. Молодець. Ця дівчинка забрала всі закріпи. Круто. Ще три підписки, я відкріпляю цю карточку, закріпляю когось з вас. Готово пишемо до того часу, поки я вас не замітю. Готово пишуть тільки учасники команди, ті, хто мають підписки на перших трьох осіб і на дарувальників боксиків. В боксиках ваші безкоштовні монети. Боксик заберуться зараз тільки 100 людей. Вас 571 людиночка. Тому натиснули на боксика, натиснули на червону кнопку. Після того робите лайки, щоб штучний інтелект TikTok помітив, що ви існуюча людинка. Можете зробити репостик. Натискаєте на репостик, натискаєте на три крапки, копіюєте ссылку ефіру. І все. Копіюєте ссылочку ефіру, і тоді, коли буде 10 секундочок до відкриття боксика, усі 10 секундочок ви тапуєте монеточки по таймеру, так тапуєте нон-стопом. Інусі, дякую. Так, Андрюш, давай глянемо тебе. Має бути підписка на три топа на нашу боксик. Боксики попередні закріплені. Якщо немає, то будемо блокувати. Цукерочка, Джайзер, Оля, бачите всі підписки? Оце біленьке, це то, що всі підписки є. Молодець. Забирайте Андрюшу. Андрюшу мене, до речі, жодного разу не обманув. Дякую, Мірзодян, також дружимо. Хто не був на закріпі? Готово, я не був на закріпі. Готово, я забрав топ-3. Готово, хочу закріп. Забрав попередній закріп. Будь-що, щоб я вас помітила, що ви дійсно не були. Аріна, дякую, гарно. Я ж того і не хочу закріпляти тих самих. Закріпляю того, кого ще не був. Артем був. Дані, дякую, гарно. Дані, заберемо. 30 секундочок, вибивайте монеточки. Машунь, давай тебе. Має бути Андрюшка, три топа, дарувальник бокса. Виставляєте слідом своє скрині. Народ, поки скрині по 100 монет. У нас тут були вже скрині по 500 монеточок. Тік-ток може підняти в будь-який день. Андрюха, Анастасія, Цукерочка, Джайзер, Оля, Слава, Софія, Блекбані. Вау, молодець, Машунь, молодець. Маша дуже взаємно. От бачите, я вам зачитала тих, кого вона забрала. Аріна, дякую, гарно. Аріна також начатком забираємо. 7 секундочок, народ, не тапайте нічого, вибивайте монетки з боксика. Сергійко, дякую, гарно. Сережку також поверчатом забираємо. З боксика монетки вибивайте. Не сидіть, а то потім кажете, що вам 0 монеточок попадається. Там 2 хвилинки, 40 секундочок, ще одна скриня. Ой, бачите, Танюша була на закріпленні, Танюша ще й бокси для вас поклала. Ця дівчинка була на закріпі. У неї 718 підписок, за неї слідкує 435 людей. Кожного забирає. І вона не відписується. Олічка, Цукерочка, дякую. Так, Сережка, дивимося. Має бути Антон, має бути топ-1, топ-2, топ-3. Без попереднього закріпа, наступного закріпа не буде. Забирайте три топи, Танюшку, дарувальника, або закріпи, пишіть в чатку готово. Ось, дивимося. Маша, Блекбані, Антон, молодець, Сережка забрав усіх. Забирайте Сережку до себе, друзяшки. Не обманув жодного разу. Хто забрав Сергійка, три топи, дарувальника бокса, написали готово, отримали наступний закріп. Бачите, є люди, які не обманюють. Вони кожного дня до мене заходять. І кожного дня на закріпі отримують навіть кожного ефіру. По 3-4 рази на день вони заходять, отримують закріп і отримують плюс 15-20 людей тупо на закріплені. Мар'янка, поїхали, має бути попередній закріп наших три топчика і дарувальних боксів. Хто хоче, виставляйте наступну скрині. Скрині по 100 монечок. 100 монечок, 50 людей і на 3 хвилинки, на 3 хвилини. Сережка, Антон, Маша, Андрій, Джайзер, Оля, Олексій, Марина, Вікторія, Назар, Аня, Тіна, астролог, Аліна, Пастила, дівчинка, Мар'янка, ви вообще шалена. От дівчинка забрала всі закріпи, дуже взаємно. Людмила, дякую, гарно. Настя, напевно, боже, вибачайте, якщо вас Бліс Наталка, напевно, зараз гляну. Бліс Ната, все, вибачайте, якщо когось з вас неправильно прочитала. Хвилинка 20 лишається до відкриття боксика, виставляйте наступну скриньку. Народ, уже зараз треба скринька. Дякую, Бліс. Спасібочки, Зірочка. Дивіться, скільки набуває нам. Сердешок, дякую. У вас три топа. Це дуже мало, чесно. Три топа на такий онлайн. Це була Софія. Ти була закріплена? Не треба. Ви були закріплені. Будь ласка, дивіться за закріпами. У вас був закріпчик начатком. Не треба такого робити. Дякую, гарно. Натусь, спасібочки. Натуську забирайте з себе, друзі. Там буде ще одна скринька. Виставляйте слідом свої скринички. Танюшка дуже взаємна. Іду перевіряти. Всі, хто не підписаний на Таню, буду вимикати. Цукерочка, дякую. Сідаю трошки блокувати, бо я бачу дуже багато акаунтів з нульовими підписками. Заблокувати. Ксо, немає підписки. Раз, вимкнути, заблокувати. Я бачу, хто не підписаний, буду просто вимикати все, бо я... Нехай наші люди забирають монети. Ерджан, дякую, гарно. Софійку також поверчатом забирайте. Всіх активних начатком підписуємо. Там 3 хвилинки до відкриття. Ой, 3 хвилинки, боже, 30 секундочок до відкриття боксика. Постала, дякую, гарно. І буде ще одна скринька. Хто хоче, 100 монеток, 101, можете поставити 110, 115. Ой, дякую, дуже гарно. Пабгара також начатком заберемо. Топчик номер 1 Назар. Назар дуже взаємний. Після ефіру всіх забирає до себе, друзі. Він прошу, у нього була маленька циферка. Зараз уже трошки більше, але він кожного забирає до себе, друзі. Топчик номер 2 наша постала. Топчик номер 3 Блекбані. Хто забрав три топа і наш попередній закріп, пишете готово отримати закріп на чат. Все, народ, вибивайте монетки, хто підписався на скриньку, швиденько, хто забрав взаємну дівчинку, вибивайте собі монеточки за те, що підписалися. О, хвилинка 39, наступну скриньку вже зараз на 3 хвилинки виставляйте. Дані, дякую, дуже гарно. На 3 хвилинки можете ставити скриню. 100 монеток на 3 хвилинки, 101, 102, 103. Зараз 100 монеток на 60 людей. Ця дівчинка підписується як на кожного. Вона у нас була на закріпі, вона кожного забирає до себе, друзі. Так, Слава, дивимося, має бути попередній закріп, мають бути три топа. Три
топа, народ, за підписки на 3 топів на попередній закріпі на дарувальника скрині, ви отримуєте 10, 15, а то й 20 підписок. Слава, у вас нема підписок. Слава, на що ви обманюєте? Дивіться, народ, якщо у вас ось такі будуть обмани, я зараз Славу заблокую, я, звісно, її закину до блоку. Но якщо ви будете обманювати, Боді, дякую, гарно. Ні, заберіть до себе, друзі, боксики виставляйте. Хто не був на закріпі, напишіть мені, будь ласка, готова, я не був на закріпі. Готова, я забрав 3 топа. Готова, я підписалась на скринь. Дівчинка написала, готова, насправді підписок на скриньку немає. Підписок тільки на першого топа є, і все. Манбін, дякую, дуже гарно. Манбіна, заберіть. Так, Настюша, дивимося, перевіряємо Настюшу. Має бути підписка на попередній закріп, на 3 топа, на дарувальника бокса. Ви забираєте 4 людини, на вас підписується плюс 10, як мінімум, людей. Ось, Настюша, Мар'янко, отут є підписка. Заберіть Анастасію. Хто забрав Настю, пише готово. Забрала Настю 3 топа, дарувальника бокса, написала готово. Діме Побой, thank you so much. Джайсіка також поверчатка. Заберіть 29 секундочок. Відкривається боксик. Натиснули на скриньку. Тут червона кнопка. Тобто ви підписуєтесь на скриню. Після того, як підписались на скрині, ви робите нон-стопом лайкосики. І коли буде 10 секундочок до відкриття боксика, ви натискаєте на скриньку, бачите, таймер де. І по тому таймеру 10 секундочок вибиваєте монет. Якщо у вас були підписки, були лайки, вам пощастить. Мудрець, дякую, гарно. Мар'янку також заберіть до себе. Ну, напишіть готово, хто не був на закріпі. Ніхто не хоче закріпи, чи що? Три топа, попередній закріп, написали готово, отримав закріп початком. Надіюсь, наступна скриня 3 хвилинки є. Супер. Так, Анечку забрали, тепер у нас ще один боксик. О, 105 монеточок від нашого Олексія. Мудрець, дякую, гарно. Інуся не була на закріпі. Інуська, має бути Олексій, попередній закріп, 3 топа, 3 топчика. Джойсик, дякую, гарно. Мудрець, дякую за підтримку. Давайте так, якщо до кінця цього боксика ви натапаєте 155 тисяч лайків, скриня буде на 200 монеточок. 155 тисяч лайків треба дотапити до кінця боксика. У вас є 3 хвилинки. Настюша, Джойсик, дякую, гарно. У вас 700 людей онлайн, просто сідайте на лайкосики. І я у вас закриті підписки, я вас глянути не можу. І не відпишіться, тому що я ж не можу глянути, чи відкриті. Танечка, давайте вас закріпимо. Фані, дякую, гарно. Настюшку, заберіть до себе, друзі. Манбін, спасибі. Алекса, дружимо, Єву забираємо. Всі, хто будуть виконувати цілі трансляції, забирайте себе, друзяшки. Якщо до кінця боксика ви тапаєте 155 тисяч лайків, залітай від мене боксик на 200 монетчик на 3 хвилини. Манбін, дякую, гарно. Джайсік, thank you so much. Дякую всім за підтримку. Манбін, спасибі. Цукерочка, Аня, на Таня. Є Блек Бані, Таня має всі підписки. Хто забрав Таню, пишемо готово. На Таню підписалися 16 людей. Ага. Мар'янка, давай глянемо тебе. Має бути підписка на попередній закріп на три топчики. Діме Побой, thank you so much. Джайсіка, заберіть до себе, друзі. Еміло, дружимо. Дивіться, тут Діме Побой допомагає нам за цілю трансляцію. Діме Побой, thank you so much. Айо-о-о. Артема, заберіть до себе, друзі. Манбіна, дружимо. Всіх активних по початку підписи. Всіх, хто допомагає цілю трансляцію, першу чергу забирають. Ось Діме Побой, подивіться, скільки він накидав цих браслетів, дружба. Хвилинка 20. Заряджайте бокси. 600 людей онлайн. Народ, якщо до кінця цього боксика ви тапаєте 155 тисяч лайків, від мене залітає скриня 200 монеток на 3 хвилини. На 3 хвилини. Віталік, у вас немає оранжевого сердечка. Привітики, Саш, привітики. Каріна, заберіть. Манбіна, дружимо. Всіх активних начатком підписуємо. Арінка, ого, Дім Побой. Дякую, гарно. Лариса, заберіть. Соло треба, дружимо. Вася, також підписуємо. Свєта, дякую, дуже гарно за підтримку. Свєта, теж поверчатом забирайте за себе, друзяшки. Соло, трило, тинки, все, матч. Народ, там 55 секундочок до відкриття боксика. Ви встигаєте, ще плюс 5 лайків зробити, швиденько на лайки сідайте, Дімі Побой. Ти ж хатенький самач. Якщо до кінця боксика 155 тисяч лайків, від мене залітає боксик 200 монеток на 3 хвилини. Діанко, дружимо, ще пропис, спасибі. Аріна, Настя, дякую. На 200 монеток буде гарна скринька. Ну вже, давайте. Хто хоче класти скриньку, кладіть на 4 хвилинки, окей? На 4 хвилинки бокси кладіть. Все, ви натапили. Та ви вже так натапили, народ. 3 хвилинки, моя скринька залітає. Дружимо усіх наших топчиків. Дімі Побой, дякую, гарно. Катюшу, дружимо. Усіх активних по початку підписуємо наступну скриню на 200 монеток за те, що ви натапили вже 160 лайків. Катерина, дякую, дуже гарно. Діанко, забираємо. Дивіться, хто забрав топа номер 1? Дімі Побой, топчика номер 2. Назарка, топ 3, Пасталу, топ 4, Блекбані, в чатку пишете, готово 4, окей? Артем, дякую, дуже гарно. Заберіть Артема до себе, друзі. Катюшу, дружимо. Всіх активних, дружимо. Готово, не буде закріпок. Добре, давайте закріпимо. Бачу, вже є сербушко. Все, народ, наступна скриня, як і обіцяла, 200 монеток на 3 хвилини. Тім, попитеньки самач. Виставляйте наступний боксик на 4 або на 5 хвилин.